Алілуя. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав народу: «Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Від днів Йоанна Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Адже всі пророки і закон пророкували до Йоанна. І коли хочете прийняти, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає». Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, Ісус сьогодні ставить перед нами постать святого Йоанна Хрестителя, говорячи про те, що він найбільший з народжених від жінок. В чому ж була така його велич? Що було таке, що робило його великим? Адже жив він на пустелі, жив в такій дуже великій бідності, не мав якоїсь влади, не мав якихось грошей. Але Ісус каже, що він був найбільшим. Напевно, ця велич святого Йоанна Хрестителя була в такій великій його покорі, в великому смиренні перед Богом. Адже святий Йоанн, котрий отримав особливу місію приготувати до пришестя Ісуса, приготувати дорогу для Господа, і робив це через вділяння хрещення, навернення, Йоанн Хреститель говорив, ми знаємо ці слова святого Йоанна, який казав, що «Я не є Месія, я не є гідний розв'язати його ремінця з сандалей». Якби показував на Ісуса Христа, якби все його життя було таким вказуванням на Господа. Таке велике смирення Йоанна – це свідомість того, що він потребує цього Божого милосердя, Божого погляду, але також свідомість того, що ця місія – це велика, дуже і важлива місія, яку він отримав, що все те, що він міг робити, все те, ким він був, що все це він якби завдячує Богові. Якби цього у нас теж може вчити святий Йоанн Хреститель, власне, цього смирення, того, щоб своїм життям прагнути показати Господа. Бо це є теж таке покликання християнина, як саме слово «християнин» говорить нам від слова «Христос», що християнин в певному сенсі має бути як другий Христос. Так, якби своїм життям я маю показувати на Господа. Я маю бути якби таким присутністю Господа в цьому світі через своє слово, через те, що я роблю, через те, як я теж переживаю свою щоденну обов'язки, місію. Я маю якби бути таким відображенням чи в певному сенсі таким дзеркалом, якому теж інші побачить Господа. Це не є, звичайно, так просто. І не йдеться про те, що ми будемо без гріха, що ми будемо ідеальні. Ніколи такими не будемо. Але йдеться також і про те смирення, яке мав в собі святий Йоанн, який дуже добре розумів, ким він є, що він не є Христом, він не є Месією, він не є Богом, він не може себе вважати кимось ідеальним. Він розумів також потребу навернення, так як всіх інших, які до нього приходили. Але водночас, якби Бог діяв через нього, через те, що він якби вмів бути зі таким смиренням ставати перед Богом. Напевно, можемо цього смирення вчитися. Але те, що говорить нам сьогодні Ісус, що хоча Йоанн був найбільшим серед народжених між жінок, каже, від жінок, Ісус каже, однак, каже Господь, найменший в Царстві Небесному більший є від Нього. Найменший в Царстві Небесному. Що є ще якась така більша, можна сказати, в певному сенсі велич. Щось, що дає ще більшою, в чому людина ще більша, це та, яка є учасником спільноти Царства Небесного. І можна би сказати, що ці слова також відносяться до Йоанна. Він був великий не тільки завдяки тому, що зробив, не тільки завдяки місії, яку він виконав,
не тільки завдяки власне цьому смиренню до Господа, але він ще був більший завдяки тому, що він, що ми його можемо називати, чи він є ще більшим завдяки тому, що ми можемо його називати святим, бо він є в Царстві Небесному. Він є там цією частиною спільноти святих. В цьому якби його ще більша велич. В цьому є велич людини. І, брати і сестри, небо – це є покликання, це є мета кожного з нас. Вічне небо. І про це нам теж, так, напевно, сьогодні запрошує нас, щоб пам'ятати, запрошує нас святий Йоанн. Пам'ятати про цю мету. Це не втікати якось від дійсності, не забувати про ті щоденні наші справи, турботи, щоденне наше життя. Але пам'ятати про цю мету – це якби ще краще переживати цю дійсність, ще глибше її переживати. Це може розставити інколи пріоритети в своєму житті. Тому що там вже не буде якби рахуватися якась слава людини, влада, маєтки. Там, перш за все, власне, те, що буде рахуватися, те, що можна сказати, є таким багатством людини, це любов. Любов до Бога, любов до ближніх. Це те, що насправді якби є багатством людини. Це те, що осягнув святий Йоанн, це те, що осягли святі, і це те, до чого ми прямуємо? І все те, що є на землі, і все те, що нам необхідне для життя, воно має би нам цьому служити. Щоб ще більше прагнути полюбити Бога, ще більше прагнути любити іншу людину. Бо, власне, це те, що найбільше якби рахується. Порівняно з цим, все інше стає таким маловажливим. Брати і сестри, святий Йоанн Хреститель, його велич, велич, власне, була в цій виконанні його місії, в цьому його великому смиренні. Але ще більша його велич в тому, що він є в небі. Ця велич, до цієї величі, такий, можна сказати, трошки іншому розумінні цього світу, але до цієї величі кожен з нас покликаний. І ми можемо її настільки осягнути вже зараз, наскільки в нашому серці є це ще більше цієї любові, наскільки в нас дійсно ми є багаті цим милосердям, любов'ю, служінням, до якої нас теж запрошує Господь, прикладом якої для нас є сам покровитель, особливий покровитель цього часу Адвенту і сьогоднішній, в певному сенсі, герой Євангелії, святий Йоанн Хреститель. Амінь.